У Центр виборчкомі сьогодні останній день прийому документів для реєстрації кандидатів у народні депутати. На цей час до комісії надійшли документи від 839 охочих балотуватися до Верховної Ради на позачергових виборах. Кандидати можуть відкликати своє звернення до 8 липня. В ЦВК нагадують українцям, що вони можуть змінити місце свого голосування до 15 липня включно. Нагадаємо, своїм указом Володимир Зеленський достроково припинив повноваження парламенту 8 скликання і призначив дочасні вибори на 21 липня. Щоправда, в Конституційному суді наразі розглядають справу за поданням низки народних депутатів. Судді вирішують, чи відповідає указ президента Конституції України.